ніякої Новоросії вже не буде. Щоб не розкривати всі таємниці, які в нас є. Тобто те, що там реальна епідемія цього вірусу, це вже встановлений факт. Якою є ситуація по той бік фронту та наслідки нафтової війни? Ви дивитесь про військо. Вітаю! Вже сьомий рік поспіль Росія окуповує український Донбас та Крим. Мільйони доларів та тисячі життів Путін не пошкодував задля задоволення своїх імперських амбіцій. Натомість експерти говорять, серйозна фінансова криза в Росії, викликана обвалом цін на нафту та поширенням епідемії COVID-19, може докорінно змінити стан речей на окупованих територіях вже найближчим часом. Якою сьогодні є ситуація по ту сторону фронту? Дивіться у нашому сюжеті. Більше 34 тисяч бойовиків, 700 артилерійських систем, близько 500 танків та 200 РСЗВ. Такі на сьогодні військові потужності російських і проросійських сил на Донбасі. І якщо кількість особового складу ворога цифра більш-менш стала за останні 2 роки, то чисельність озброєння бойовиків постійно зростає, кількісно і якісно. Що стосується озброєння, то воно надходить з боку Російської Федерації, його вистачає, в більшості це радянські і пострадянські системи, а також в досить незначній мірі і точково це сучасні російські системи, якими керують російські кадрові військові, які проходять певну обкатку на Донбасі. В першу чергу Росія не скупиться перекидати на Донбас озброєння ще радянського виробництва, яким і досі завалені склади по всій її території. Цього озброєння бойовикам вистачає у повній мірі і не тільки для себе. Ним вони готові ділитися з братніми народами у найрізноманітніших гарячих точках світу. Звісно ж, не безкоштовно. В таких країнах, як Центральна Африканська Республіка, Зімбабве, Південний Судан, Ємен, Лівія, про Сирію годи йти. І там є попит на зброю, вона туди також стікається. Український Донбас для Росії – полігон не лише для утилізації застарілого озброєння, але й для випробування новітньої зброї. Так, зовсім нещодавно інтернет-спільнота «Інформнапалм» повідомляла про появу в Ордло нових комплексів радіоелектронної боротьби РБ-341 «Велеєр-3», Р-934 «Б-Синиця» та РБ-636 «Святке-У». Головною метою це є якраз взаємодія з цими безпілотними літальними комплексами для того, щоб їх просто-напросто не увели і наші радіоелектронні комплекси з якраз радіоелектронної боротьби. Прикметно, що саме такий новітній російський дрон-розвідник «Застава» збили на початку квітня українські воїни на Донбасі. Кожен такий захоплений безпілотник – черговий доказ присутності регулярних Збройних сил Росії на території України. Різні типи військових безпілотників, які використовує Росія на Донбасі, українським розвідникам з майже 100% точністю можуть сказати, які саме російські бригади там воюють. Так нещодавно збита застава, найімовірніше, належала підрозділам з Південного військового округу Російської Федерації. А от, до прикладу, безпілотники «Гранат-1» і «Гранат-3» на озброєнні бригад Далекосхідного військового округу Російської Федерації. Я, мабуть, приведу приклад більш такий пізній, да, щоб не розкривати всі таємниці, які в нас є. 2016 рік. Тоді був збитий один з безпілотних літальних апаратів. І в пам'яті цього безпілотного літального апарата залишилося все, що було записано до цього. Так от цей апарат, його місце дислокація була військова база Російської Федерації в Абхазії. Там просто в пам'яті було все, як він літав в районі Сухумі, над Чорним морем, як потім, звідки здійснював зліт уже на нашій території. Чому? Тому що в пам'яті це все є. Якщо ж із залізом у бойовиків ніяких проблем немає, то з особовим складом у ворога не все так просто. Добре відточено, в попередні роки система мобілізації гарматного м'яса почала давати збій. Місцеве населення вже не хоче вірити в ідеали «руського міра», а фінансова криза в Росії не оминула і кишень найманців. Зменшується кількість бажаючих серед місцевого населення йти воювати проти України, зменшується кількість бажаючих з боку так званих там добровольців з Російської Федерації їхати на війну, тому що всі розуміють її абсолютну безперспективність і фактичний програш. Ніякої Новоросії вже не буде.
ніяких самостійних республік теж не буде. До того ж, і без того непевне становище бойовиків, тепер ускладнює пандемія коронавірусу COVID-19. Боротися з епідемією на окупованих територіях ніхто не готовий. Росія ж, схоже, не збирається брати на себе відповідальність за ситуацію на окупованій нею території, хоча зобов'язана це зробити згідно міжнародних конвенцій. Натомість реальний стан речей ретельно приховується. Саме в Донецькій області з 1 по 25 березня перебувало або зафіксовано на лікуванні 22 200 осіб, яким поставлено було діагноз або ОРВІ, або грип. От починаючи з 4 квітня, вони зовсім не дають тепер інформацію, а який стан справ в Збройних силах. Таким чином іде реальне приховування об'єктивної картини, яка складується саме з коронавірусом на території окупованих районів. Росія все ж направила на окупований Донбас вірусологів, нібито для створення там підрозділів РХБЗ. Однак очікувати на серйозну допомогу місцевому населенню та рядовим бойовикам навряд чи доведеться. Хто відвоював і поїхав там в регіони Росії, в кого був виявлений вірус COVID-19, вони були відправлені назад. Росія якась там надала якісь тести, які пройшла відразу ж вся еліта. Для того, щоб себе убезпечити, були виділені спеціальні місця в окремих корпусах, поліклініках на всякий пожарний, щоб було все хорошо. А про мирне місцеве населення і про бойовиків якось всім байдуже. І доки увесь світ занепокоєний боротьбою з епідемією коронавірусу, на окупованому Донбасі загрози ніби не помічають. Це й не дивно, набагато страшніша за коронавірус епідемія під назвою «Руський мір» шириться Донбасом ось уже 7-й рік поспіль. Впродовж останнього тижня противник щонайменше 30 разів порушив режим припинення вогню на різних напрямках. Російські найманці гатили з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї, а також із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Зокрема, поблизу Новотошківського окупанти випустили 4 артилерійські снаряди 122-го калібру та 28 мін 120-го калібру. Внаслідок ворожих обстрілів було вбито одного українського воїна. 5 отримали поранення, а ще 2 – бойові травмування. Вогнем у відповідь українські військовослужбовці поцілили щонайменше 11 проросійських найманців. Трагічна подія сталася під час навчальних стрільб на одному із полігонів у Донецькій області. Внаслідок вибуху міномета загинув військовослужбовець Збройних сил України. Ще 7 отримали поранення. Команда про військо висловлює співчуття рідним загиблих військовослужбовців. Найбільший транспортний літак світу Ан-225 «Мрія» доставив з Китаю до Польщі медичний вантаж для протидії пандемії коронавірусу. Це перший рейс нашого літака після річної модернізації. Українська «Мрія» привезла до Варшави майже 100 тонн медикаментів загальним обсягом близько 1000 метрів кубічних. Медичні маски, тести на коронавірус та апарати штучного дихання. За даними державного підприємства «Антонов», за всю історію авіації такий обсяг вантажу ще ніколи не перевозився всередині вантажного відсіку літака. Максимальне його навантаження – 250 тонн. Для порівняння, лише 5 або 6 літаків «Боїнг» може перевести обсяг вантажу, який вміщує один літак Ан-225 «Мрія». Подібний гуманітарний вантаж в Україну буде доставлено 22 квітня. Окрім «Мрії», 5 цивільних українських літаків Ан-124 «Руслан» та військова транспортна авіація вже здійснили гуманітарні перевезення для боротьби з COVID-19 приблизно до 30 країн-союзників. Президент України вніс зміни у положення про проходження громадянами військової служби у Збройних силах України. Найбільший резонанс у деяких ЗМІ та соціальних мережах викликав пункт, що дозволяє переводити військовослужбовців на нижчі посади без їх згоди. І таким чином нібито звужує їхні права. Однак така правова норма буде застосовуватися лише після оголошення мобілізації або під час переходу на воєнні структури, а також у разі скорочення посад. Грошове забезпечення військовослужбовців, що підпадатимуть під заходи реформування, не зменшиться. У випадку неналежного стану здоров'я або ж у разі потреби в догляді за близькими родичами, призначати на нижчу посаду без згоди військовослужбовця забороняється. Окрім того, тепер військовим дозволено служити у війську понад граничний вік в особливий період.
До цього вони не могли перебувати на службі, маючи більше років, ніж граничний вік перебування в запасі та у військовому резерві. Для солдатів та офіцерів до 60, а вищого офіцерського складу – 65 років. Таким чином, військовослужбовці мають право продовжити термін перебування в армії під час особливого періоду на 5 років. Масштабна пожежа сталася на військовому полігоні біля селища Дівички на Київщині. За добу вогонь знищив понад 70 гектарів лісу. На допомогу підрозділам місцевої військової частини приїхали військові пожежники зі столиці, а також підрозділи Нацгвардії. Аби уникнути загорання складів із боєприпасами, також залучили авіацію, рятувальників та гелікоптери армійської авіації. Найбільш ймовірна причина пожежі – підпал сухої трави. Схоже, і після багатоденної пожежі в Чорнобильській зоні суспільство не хоче розуміти, що крім забруднення повітря, такі дії завдають серйозної шкоди природі та можуть призвести до трагічних наслідків. Нагадаємо, після останніх пожеж Верховна Рада посилила покарання за підпал трави. Раніше за це передбачався штраф у розмірі від 170 до 340 гривень. Нині порушник муситиме сплатити щонайменше 3060 гривень. COVID-19 – один з найбільш загрозливих викликів для людства у 21 столітті. Справа не тільки у швидкості розповсюдження вірусу, і тим паче не в його смертельності. Пандемія змушує сумніватись в ефективності цілих державних інституцій та світоглядних систем. Також під ударом опинилися світові ринки, зокрема ринок нафти. За цих умов Росія розв'язала нафтову війну проти країн ОПЕК. Чого намагалась досягти РФ? Що отримала натомість? І до чого тут Крим? Розповідаємо детальніше. Китай – країна з потужною промисловістю та головний імпортер нафти у світі. Коронавірус вніс корективи до цієї статистики. Промисловість загальмувала, попит на нафту різко зменшився. З поширенням вірусу на інші континенти ситуація на ринку нафти тільки ускладнилась. Пропозиція почала значно перевищувати попит. Країни-експортери нафти мали домовитись про зменшення видобутку чорного золота задля запобігання масштабної економічної кризи. Хоча дехто в Кремлі цього не розумів. Хочу підчеркнути для российского бюджета, для нашей экономики, текущий уровень цен на нефть является приемлемым. Джерелом такої впевненості Путіна, як це часто буває, стала не дійсна ситуація у світі, а ілюзорна велич РФ та віра у свій талант гравця. За інформацією міжнародних інформаційних агенцій, цю фантазію підкріпив голова Роснефті Ігор Сєчин. Мовляв, зараз збільшимо видобуток нафти, ціна на неї впаде і сланцева галузь, від якої начебто залежні США, буде знищена. Росія ж за цих обставин розраховувала лише закріпити свій статус енергетичної імперії. Путін аналітичний талант Сєчина під сумнів не поставив. Хоча чого можна очікувати від людини, яка до компартії вступила лише у 90-му році? Пропозиції ОПЕК по скороченню видобутку нафти на 500 тисяч барелів у день Росія відхилила. Розпочалась нафтова війна. Як виявилось, до цієї війни РФ була не готовою. Так, віце-президент компанії Лукойл Фідун стверджує, що максимальна кількість, на яку Росія може збільшити видобуток нафти, становить всього 300 тисяч барелів у день. Для прикладу, Саудівська Аравія не тільки могла, а й збільшила видобуток нафти на 3 мільйони. Боротьба йде за ресурси, які транспортуються через інфраструктуру на ринки, де є платоспроможний споживач. Оце ланцюжок, за кожний елемент якого відбувається конфлікт, відбувається боротьба. Саудівська Аравія почала трощити позиції РФ на нафтовому ринку. Оренда танкерів, збільшення видобутку та надання знижок покупцям обвалила ціну на російську нафту. Деколи вона сягала всього 10,5 доларів за барель. Нагадаємо, у російському бюджеті закладена ціна у 42 долари. Путіну не залишалось нічого, окрім як іти на мирову. Та, здається, саудитам така гра сподобалась, і припиняти її вони не дуже поспішали. Великому стратегу Путіну довелось дзвонити Трампу, і ці дзвінки далеко не завжди закінчувались позитивно для російського вождя. Росія почала виводити свої нафтові активи з Венесуели. Тобто фактично у нас змінюється геополітична карта ресурсних позицій
це дуже важливо, ресурсних позицій якраз безпосередньо в Тихоокеанському регіоні. Росія не витримала і місяця нафтової війни. Однак програвати достойно Путін ніколи не вмів. Перед черговою зустріччю країн-експортерів нафти він звинуватив Саудівську Аравію у розв'язанні економічної війни та атаці на сланцевий ринок США. Королівство відреагувало миттєво. Принц Файсаль бен Фархан аль-Сауд, міністр закордонних справ Саудівської Аравії. Твердження Путіна абсолютно не відповідає дійсності. Фактично, 22 країни намагались умовити Росію скоротити обсяг видобутку нафти, однак вона відмовилась. Подібна фальсифікація фактів нас дивує. Під час чергової зустрічі країн-експортерів нафти Росія була вимушена піти на зниження видобутку. Якщо раніше мова йшла про 1,5 мільйона барелів для всіх і 500 тисяч конкретно для РФ, то нові умови стали куди жорсткішими – 10 мільйонів загальних та 2,5 для Росії. Отже, галузь сланцевої нафти США вистояла, саудити повернулись на свої березневі позиції, РФ кардинально зменшує видобуток нафти, втрачає вплив на латиноамериканському ринку. А що найгірше для Путіна, він тільки закріпив статус Трампа як флагмана світової політики, адже без його втручання і цієї угоди Росія б не отримала. Та все ж це тільки проміжні підсумки нафтової війни. Путін допустив ще одну фатальну помилку. Не варто розкидатись безпідставними звинуваченнями у бік лідерів країн Близького Сходу. Швидко там такі образи не забувають. Так, хоч Саудівська Аравія поступово зменшує видобуток нафти, знижки для імпортерів все ж залишаються. Більше того, королівство пропонує розстрочку на купівлю нафти на 3 місяці. Росія нафту війну програла. Це очевидний факт. Це матиме безліч негативних для РФ наслідків. Розробляти нові джерела та добувати нафту в окупованому Криму стане набагато складніше, адже собівартість місцевого чорного золота висока. Також проблеми виникнуть з масштабними проектами, наприклад, будівництвом газового потоку «Сила Сибіру-2». Вочевидь, Путін матиме значно менше грошей на свої військові кампанії, а фінансовий апендикс на Донбасі, Грузії та Молдові чекатимуть складні часи. А отже, Україна, як ніколи, мусить опиратися російській агресії. І поки путінський режим слабшає, саме наша стійкість може пришвидшити його поразку. Не забудьте підписатись на Facebook та YouTube канал Військового телебачення України. Зустрінемось наступного тижня.